Вже в гробницю його положили. Ось. Це ікони з бісеру, які володимирчанки Тетяна Шурко, Катерина Шама та Наталія Ткачук розпочали вишивати у 2021 році. Перші дні повномасштабного ми зібралися на роботі, тоді вже ж роботи не було, реєстри всі стояли, все. І насправді просто ми говоримо, що робити з цими стаціями. А я кажу, ні, якщо я десь буду там виїжджати чи ще щось, я їх заберу з собою. Ну як, дівчата, кажу, вам гарантую, що ми їх вишиємо. Впродовж 3 років жінки вишили 14 образів, у сюжеті яких розповідається про страждання Ісуса Христа на хресній дорозі. Зі слів Тетяни Шурко, ікони передали для місцевого Свято-Миколаївського храму ПЦУ. Я побачила сюжет по телевізору про отця, який вишивав для свого храму. Правда, хрестиком нитками. І мені захотілося. От. І в мене ще такі от, якби, подруги, колеги по роботі. Ми разом з ними вже до храму вишивали і вертеп, і новорічні іграшки, і великодні яєчка. Зі слів вишивальниці, вони довго обговорювали, якими мають бути ікони, підбирали кольори та бісер. Усе робили з благословення священика. Без сліду в душі вона не залишить. Тобто той, хто буде на неї дивитися, я просто впевнена, він отримає масу душевного задоволення, от, знаєте, того вічного, тієї віри насправді, того всього, отих цінностей життєвих, які є найважливіші в нашому житті. Третє впевнеш, Христос, бо був не в силі тягар понести. Не було підмоги ані від кого. І встав утретє Ісус, бо не згасала в серці любов і віра. Вікторія Стасюк, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.